Заводському районному суді розглядали справу Сергія Никончука. Поліцейського підозрюють у катуванні затриманого. 38 призовників відправили до лав Збройних сил України та Нацгвардії. Добрий вечір, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. В Заводському районному суді Миколаєва вирішували, чи звільнити з посади поліцейського з Одеси Сергія Никончука, якого підозрюють у катуванні затриманого. Засідання розпочалось о 10-й. Захист підозрюваного не з'явився. Заперечень ані у прокурора, ані у суду з цього приводу не було. Прокурор Іван Гаркушин зачитав свої вимоги. Підозрюваний Никончук на даний час обіймає посаду поліцейського роти номер 3 батальйону номер 1 управління патрульної поліції в Одеській області, департаменту патрульної поліції, національної поліції України. Та в зв'язку із перебуванням на цій посаді він, як мною було значено, підозрюється вчинення кримінального правопорушення. Никончук, обіймаючи вказану посаду, перебуваючи на волі, використовуючи своє службове становище, може протиправно перешкоджати кримінальному провадженню. Зокрема, може незаконно впливати на свідків у цьому кримінальному провадженні та інших осіб, які можуть мати відношення до вчиненого кримінального правопорушення. Серед ризиків також зв'язки з іншими працівниками правоохоронних органів, доступ до службових документів та можливість їх знищення. На питання судді, чи погоджується підсудний з тим, що його мають звільнити, Сергій Никончук відповів. Ваша честь, не заперечую проти питання. Суд видаляється до нарадчої кімнати. Повернувшись з нарадчої кімнати, суддя Сергій Щербина постановив. Підозрюваного у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статті 127, керуючись положеннями статті 131, 132, 154, 157 КПК України, слідчий суддя ухвалив клопотання слідчого другого слідчого відділу слідчого управління територіального управління Державного бюро розслідування, розташованого в місті Миколаєві Козюри. У кримінальному провадженні останні цифри 188 від 20.03.2019 року про відсторонення від посади Никончука задовільнити. Відсторонити Никончука Сергія Ігоровича, 95 року народження, від посади поліцейського роти номер 3 батальйону 1 управління патрульної поліції в місті Одеса, департаменту патрульної поліції Національної поліції України до 7.12.2019 року. Нагадаємо, під час патрулювання залізничного вокзалу у місті Одеса 1 червня поточного року поліцейські затримали двох людей через підозру у крадіжці золотого ланцюжка. Правоохоронців слідчі Державного бюро розслідувань підозрюють у фізичному насильстві над людьми, аби отримати докази. Підозру поліцейським вручили 7 жовтня. В разі доведення вини їм загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Судове засідання у справі другого фігуранта справи Михайла Кривокоритова відбудеться 21 жовтня. У Миколаєві до лав Збройних сил України та Нацгвардії відправили 38 призовників. Проводжали строковиків біля пам'ятника загону Костянтина Ольшанського. Призовники виходять з автобусу, шикуються. 20-річний Юрій Андросюк до військкомату прийшов сам. Хлопець говорить, в армії служили дідусь і батько, тож стати військовослужбовцем для нього честь. Пішов у військовий комісаріат ставати до служби. Треба ж захищати нашу країну. І я такий, треба, значить треба. З родом військ Юрій визначився, хоче стати зв'язківцем. Насамперед хочу підняти свою фізичну форму, стати таким гарним хлопцем, як то кажуть. А взагалі навчитись жити, навчитися вставати зранку рано, лягати в один час і спати нормально, як людина нарешті. Юрія проводжають до армії мати та бабуся. Валентина Андросюк говорить, важко стримувати емоції. Тяжкий день для мене, тому що важкий день для мене, адже віддати сина до армії, проститися на півтора роки дуже важко. Будемо сподіватися на краще, що служитиме добре і повернеться вже чоловіком справжнім, великим, гарним і справжнім. Здоров'я, відваги, і чим він добре служив, і що пролетіли ці півтора роки як одна хвилина. Наша вершина. Це України вільність. Призовників благословляє на службу капелан. Рукопашний бій присутнім продемонстрували бійці ММА Миколаєва.
Військовослужбовці 79-ї десантно-штурмової бригади продемонстрували елементи ведення ближнього бою, які використовують у своїй службі. Ми показували щойно прийоми рукопашного бою, висадку десанту з БТР і захоплення БТР. Служба в цілому непогана, всім бажаючим раджу. Терпіння, служба – це таке, багато нервів. Служити головне – любити свою державу, захищати батьківщину. Я вважаю, це борг кожного відслужити. Ці призовники на 2 місяці поїдуть до навчальних центрів. Потім 19 служитимуть у Збройних силах України, а ще 19 – у Національній гвардії України. Говорить заступник військового комісара Миколаївської області Віктор Мамчур. Все вирішують начальні центри, відповідно, якщо він бажає проходити і має вияви бажання, і відповідає він вимогам проходження десантно-штурмової бригади, військової частини десантно-штурмових військ. Звісно, це пріоритет, але, опять же, якщо там і відповідає він вимогам, своїм вимогам, ми вже зі зборного пункту знаємо, що це частина десантно-штурмових військ, ми відправляємо в начальний центр в Житомир таких військовослужбовців. Осіння призовна кампанія триватиме до грудня включно. Ми отримали плани завдання Миколаївської області, восени відправити 640 чоловік до лав Збройних сил України та інших військових формувань. Зокрема, 360 ми відправляємо до Збройних сил України, 200 чоловік ми відправляємо до Національної гвардії, 40 чоловік відправляємо у Державну прикордонну службу України і 40 чоловік Держспецтранспорту України. В зону проведення операції об'єднаних сил строковиків не відправлятимуть. Служитимуть у військових частинах в місці їх постійної дислокації. Валентина Гурова, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Карпи, товстолоби та білі амури. 1,5 мільйона мальків випустили у Південний Буг. Сьогодні на нижній набережній представники Миколаївської рибоохорони зариблюють річку. Транспортували мальків до Миколаєва з Нової Каховки. Мальки вирощували в ставках Новокаховського рибоводного заводу частикових риб у селі Обривка Херсонської області. Аби зібрати мальків докупи, рибоводи використовують невід. Аби у риб було більше кисню, відрами утворюють хвилі. Підтягують хлопці невод, вручну будуть погружати, риба вся зважується, вичислюється середня наважка, щоб відповідала стандартам, і ведеться погрузка. Самий сприятливий період. У нас тут два рази зараз практикується випуск. Один проводиться весною, коли випускаємо у річки та водосховища хижі види риб. І осінню випускаємо цього літа. Мальки травневого нересту, вага 25-30 грамів. Трьома вантажівками їх перевезли до Миколаєва, випускають на нижній набережній. Більше новин о 19:00. Побачимось.